understand. Hey. Ми в селі Нижня Апша. Насправді тут величезні палаци по всьому селу, це називають українською рубльовкою. Тут люди заробляли на спирті, так як я прочитав, на виробництві спирту. І досить багато людей працює за кордоном в різних, працюють будівельниками на багатьох іноземних фірмах в Польщі, в Чехії. Ми трошки боїмося тут типу, знімати, бо тут просто реально палаци, їздять і всякі Бентлі. І от приклад такого місця, де немає паркану і все зароще травою, але при цьому стоїть такий палац просто. І більшість замків, вони виглядають саме так. Частина з них недобудована, частина просто добудована, завішена, зашторена. А деякі стоять просто от коробки і навіть там світла немає ще. Березному. Йдемо зараз дивитися, як роми купаються і беруть свої речі. Зараз подивимося, як вони це роблять. Ну, насправді нічого особливого, вони просто не мають жодних пральних машин, тому роблять це в річці, як в Індії. Ходімо. До речі, брати одяг закарпатською буде або полюкати сматя, або райбати цюри. Ну, тут на Березянщині кажуть, здебільшого райбати цюри. Бо що ми зараз подивимо? Папа? Дякую вам. Пока, пока, пока. З нами провідник Віктор. Віктор Михайлович. Віктор Михайлович. Він нам покаже, як живе ромське поселення, ромський табір. Ми повертаємо. Тут більше 3000 людей наразі живе, як я зрозумів. І це вулиця Зелена, і ліворуч, і праворуч. Тут ромське поселення. І праворуч живуть. Зараз зайдемо, подивимося, як це все відбувається. Малеча спить? Ну. Та все ваші? Христина. Що, сім дівчата? Сім дівчат, а два хлопці. Ого. Бери тут топу з берега, висипали. Чим займаєтесь? Нічим, роботи нема. Чоловік ваш. Да. Ну. На комп'ютері чи фільми дивляться, чи що? Фільми також, знаєте. Кіно, почав сюди на флешку так кладу. На, гумку. Його матриця немає. Внуків ще нема? Є. А де моя внучка і там брик мали. Скільки років? Дочці що? 17. На 5.
табор тобі. Саме чорномазі. Це тобі на жувачки дали? Да? Щоб купила жувачку? Клас. А скільки ти на нього купиш жувачок? Одну? Чи багато? Одну? Сказав чоловік, що має якісь для нас подарунки. Та дітей, дітей у шинці. Та я малюся жаль. Не знаю, що за подарунок. Та дітей свої. Де дітей? А, я малю стара фірма. Та не наші руками. Ти позирай там. Ну, чекай, що робиш? Навидиш. Богу не вірю. Анька Марія. Це вона твій подарунок? Ну, напевно, це був... Да. Ада моя донька. Донько, позирай там. Тут річка Уж. Виходить, що ромське поселення з цієї сторони. І з тої сторони є... Православна і греко-католицька церква. І з цієї тут побудована нова греко-католицька. Православно кажуть, що не ходять і не будуть ходити, бо немає стільки грошей, щоб платити священнику. Кажуть, що священники відмовляються навіть хрестити дітей. Дуже дорого це там коштує. Тому в них тут є своя. І до них приходить священник білий. Ну, тобто, це в цьому немає ніякого нетолерантного поділу. Вони самі називають білих по одному, себе по іншому. Тому таке. Чуді фантамази! А ді сюди? Ти посмотри, як самого говорять. Ну, вот тут, так и было. Я кляпа, что ты ли? Юна! Что ты ей? Да надо! Да наши русские, где извините? Вот, ты ли, посмотри. Да пусти их, хлоп! Чего? А, что с тобой? Та буде в інтернеті. А. Що? Ти гадів шайтан. Іди, пан. У нас теж так варять. Не батько так робить. Як перед святом, то треба зробити саме. Не перед святом роблять. Так. Добро у вас. Що є? Добро у вас. Самогонка. Крепка. Крепка. Ні. Так, ми зараз перебуваємо в центрі ромського поселення. Більшість циган ходять до церкви по суботах і неділях. Є тут один священник, так? Один греко-католик. Греко-католик. Навіть у неділю віда проводить. Є дві школи в селі. Одна школа-інтернат, одна середня. Ваші ходять до школи-інтернат? Так. Yeah. Це з понеділка по суботу. По суботу. То наш герой. Так, ідемо дому. Він нам показував, як вариться самогонка тут. І, очевидно, він вже достатньо багато її сьогодні перебрав. А, ти на того знімав, як клиха. Йдемо туди, там багато дітей. Все, добре. Так, добре. Сидіть, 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 сидіть. І всі на мене глянуть. Ого! Насправді діти дуже щирі, дуже фотогенічні і ну, з такими гарними посмішками, вже з
зростаючі люди, часто без зубів. А малі діти дуже-дуже живі, такі справжні, дуже красиві. Реально такі моделі, я б сказав, навіть з довгим волоссям, з яскравими очима. Стільки всього назнімали, що після кожного сюжету хочеться розводить клубнику, розводить банани, хочеться, коротше, перейти на здорове питання, хочеться розводить буйволів. Ну, коротше, все хочеться, але все не можна. І це дуже, якби, і класно, і дуже... Да, бути машиністом хочеться після того, як посидиш з машиністами. От. І це все, якби, з одної сторони класно, а з іншої, ти розумієш, ти це все не встигнеш і треба вибирати. І це не прикольно. Троян хоче бути бароном, я бароном бути не хочу. І на машині так наклеїти. А чого ти не хочеш бути герцогом? А циганські наклейки хочеш купити? Та, ну якось воно, от. Циганські наклейки, так. Да. Циганські знаки. Continue straight. Один через один. Да? Точно? Ну, сюди. Ми дуже просимо підрозділення Google Maps зробити навігатор на закарпатській мові, то що, ну, continue left — це якось банально реально. А якщо на закарпатській, як буде? Як буде? Повертаємо наліво. Повертаємо наліво. 3 секунди ти їдеш, отак, щоб було і буде офігенний навігатор. Скачувати будуть всі, отвечаю, це супер стартап, робіть, пацани. Поки ми не зробили, ми зайняті, але через неділю приїдемо в Київ і зробимо. Научимо вас. Научимо. Закарпатською це звучати. От. Запишемо Валі, запишемо Валентина і буде, коротше, блін, це вже темно, ми знімали. Ладно. Ми в Дубовому. Отлично. Саундтрек є. Готовий. В Дубовому дуже багато магазинів. АБЦ і П'ятірочка. Але треба ходити в П'ятірочку. І ще є окей, але все рівно П'ятірочка краще. Треба ходити в П'ятірочку, бо там працює Троянова мама. Будь собою. Будь в Дубовому. Прощаємося з Трояном в його рідному Дубовому, під його домом. Їдемо до Нижнього селища і вже до Києва. Троян, не скучай за нами. Буду. Дякую. Ззаду сидить Троян. Троян у нас місцевий закарпатський експерт. Ми приїхали в Виноградів. Здравий. Як тобі, Троян? Я закусона тобі не приготував. Набери картошку. Ну, одні привички. Не буває покрепче. Одна шістдесяточка. Так. Як ти спав? Без посилу. Без буси? Нарешті. Нарешті виспався. Хочеш? Що це? Це гречневі хлібці. Це люкс кровать Трояна, в якій він спить в спальнику.
Це дуже круто. Всім раджу. Приїжджайте всі сюди. Ще Троян буде нагодувати морку. Він обіцяв кожного дня. За це ми його взяли, власне. Кошечку забули. Кішка прямо перед цим лежала, перед машиною. Руки з розумінням сидять на бордюрі. Що? Руки з розумінням сидять на бордюрі. Дивіться, як прийняти.